Гучний скандал на державному заводі «Електроважмаш». Колишній керівник підприємства, якого звинувачують у корупції, досі не може змиритися зі своїм звільненням. Уже протягом 3 років він намагається поновитися на посаді. Прибув він не просто так, з документами. В його була особиста охорона з вогнепальною зброєю. Ми вирішили пильно придивитися до його особи і з'ясувати, чим дороге крісло цього стратегічного гіганта. І з'ясували багато цікавих деталей. Заказ хороший, але неудачний. Дякую. Харківський завод «Електроважмаш» – унікальне підприємство, яке виготовляє обладнання для гідро-, електро- та атомних електростанцій. Це державне підприємство, входить до сфери управління Міністерства економічного розвитку і торгівлі. В турбо-гідрогенераторостроєнні на території України ми являємося монополістами. Цей державний стратегічний завод заснований ще у 1956 році. Його територія – майже півсотні гектарів. Тут працює 4,5 тисячі працівників. Наша продукція експортна орієнтована. Більше 80% ми поставляємо за рубеж. У серпні 2015-го тут вибухнув скандал. Тодішній міністр-євро-реформатор Айварас Абрамавичус звільнив з посади директора Володимира Глушакова. Підставою для звільнення стало, ну, з одного боку, це порушення умов контракту, який укладає керівник з міністерством, а з іншого боку, конкретна ситуація. Це був контракт на постачання двигуна, який кінцево надходив до Казахстану. Про цей контракт ми розповімо більш детально. Отже, завод «Електроважмаш» продав електродвигун за майже 1 мільйон 400 тисяч доларів британській компанії «Конор Трейдінг». Ця компанія перепродала його українському товариству «Торговий дім «Електроважмаш». А уже ця фірма ще раз продала двигун кінцевому покупцеві – міжнародній металургійній групі «ArcelorMittal». При цьому директором обох компаній був один і той самий чоловік – Віталій Кащеєв. І тут зверніть увагу на цифру. Вартість двигуна завдяки цим схемам збільшилася удвічі. Експерти підрахували, сума упущеної вигоди для підприємства «Електроважмаш» приблизно 1 мільйон 800 тисяч доларів США. В случае з «Електротяжмашем» к нам случайно совсем поступил контракт, где ясно видно, что конечный покупатель, это была компания ArcelorMittal, купила за одну цену, а компания «Электротяжмаш» получила там цену в итоге в 2 раза меньше за тот же самый там двигатель. Однак, попри ці величезні збитки, завдані державі, Печерський суд міста Києва повернув Глушакова у директорське крісло. Ось два накази. Один від 5 листопада про поновлення на посаді, а другий теж від 5 листопада у зв'язку з одноразовим грубим порушенням обов'язків, визначених контрактом, які потягнули за собою фінансові витрати. Це було пов'язано із порушенням строків повернення валютної виручки за кордону. І тоді штрафні санкції були застосовані до підприємства в цьому ж 2015 році. Приблизно 2 мільйони 663 тисяч гривень. Цей наказ він також оскаржив в суді, також Печерському, також виграв першу інстанцію. І тоді він фактично без відповідних документів за допомогою тітушок намагався потрапити на підприємство. Він вирішив піти іншим шляхом, звернувся в реєстраційну службу Харківської області, чи то міста Харкова, яка внесла, на мою думку, незаконно ці дані в реєстр, що він є керівником підприємства. З витягом з цього реєстру він прибув на завод. Прибув він не просто так, з документами. В його була особиста охорона з вогнепальною зброєю. Було десь 2 автобуси таких кремезних хлопців. Протягом 2 тижнів Глушаков ходив на роботу із особистою охороною. А коли прийшов без кремезних хлопців, співробітники підприємства не впустили всередину. Втім, конфлікт між Глушаковим і міністерством триває досі, оскільки останнє оскаржило рішення Печерського суду в апеляції і виграло його. Верховний суд України 22 лютого 2017 року скасував рішення усіх попередніх інстанцій і передав справу на новий розгляд суду першої інстанції. Розгляд справи судом першої інстанції призначено на 22.06.2018 року. Як зараз живе пан Глушаков? На чому їздить? Та які ще схеми йому вдалося побудувати на заводі, коли він його очолював?
За фактом продажі електродвигуна через посередницькі фірми детективи НАБУ відкрили кримінальне провадження. Зараз справу розглядають у суді міста Харкова. Але цікавий нюанс. В обвинуваченні там фігурує не Глушаков, а інша людина. Обвинуваченим в цьому процесі є Роман Довгий, який був на той час заступником директора зовнішньої економіки діяльності, який підписував безпосередньо контракт. Мій коментар простий. Теперішнє керівництво, аби взяти контроль над потоками на тому підприємстві, відкрило, ініціювало відкриття проти мене кримінальної справи. Тобто до торгового дому «Електроважмаш» ви ніякого стосунку не маєте? Звісно, ні. Це була однодневка, яку, мабуть, зробили казахи. Мені взагалі не було відомо про це. До речі, батько Романа Довгого, Олексій Довгий, теж працював на заводі «Електроважмаш» і займав посаду заступника з економічних питань. А це документ від Служби економічної безпеки заводу. Ось прізвище – Віталій Кащеєв. Пам'ятаєте, той самий директор двох фірм-посередників, через яку продали електродвигун. Так от, згідно з документами, протягом 2015 року він приходив на підприємство 4 рази. Саме до Романа Довгого з особистих питань. І представляв компанію «Конор Трейдінг». Де наразі перебуває пан Кащеєв, слідство поки не встановило. Припускають, що він навмисно переховується в Україні або навіть за її межами. Та й відповідно до даних аналітичної платформи «Юконтрол», товариство «Торговий дім «Електроважмаш» з 2016 року має нового директора – Олексія Гравченка. І компанія знаходиться в місті Дніпрі. Наші журналісти навідалися за юридичною адресою компанії, на рахунках якої осіло майже 2 мільйони доларів або ж 45 мільйонів гривень. Нікого не виявилось, проте журналістам вдалося поспілкуватися з сусідом. Це хата. Діди, баба померла, а це внука хазяйнула. Внук? У нас тут вулиця 10 хат. Я ось у мене дом двохетажний. Я тут 40 років вже живу, а вони ще раніше. Тут зимою замете, ні вийдеш, ні машиною не вийдеш, ніхто не це. Він не являється. Чи знайдуть винних у цій справі? Питання риторичне. Та й дивно, що директор нічого не знав про контракти, а всю схему влаштував за його спиною заступник. Однак ми відшукали ще одну фірму, яка дуже тісно, на десятки мільйонів гривень, співпрацювала із заводом «Електроважмаш». І не знати про це пан Глушаков не міг. Адже мова про компанію його дружини Світлани Барілко. Це підприємство європейське. За весь час їх існування підприємство було чи не єдиним їхнім контрагентом. Вони виконували деякі роботи будівельні та ремонтні на підприємстві. Потім вони постачали якісь речі на кшталт електродів. Компанія дружини виконувала усі роботи на підприємстві. Ремонт приміщень, санвузлів, заміна склопакетів, електромонтажні роботи та інше. Загальна кількість виконаних актів – 69. А сума, яку заплатив завод за ці роботи – майже 50 мільйонів гривень. Цікаве співпадіння. Тільки-но Глушаков звільнився з посади, пані Світлана фірму закрила. Оскільки Володимир Глушаков очолював державне підприємство, мав обов'язково звітувати про доходи. Однак на сайті Національного агентства з питань запобігання корупції електронна декларація відсутня. Хоча сам екс-директор запевняє, що все подавав вчасно. Як вам вдалося не подати електронну декларацію? В смислі? Ну, на сайті НАЗК вашої декларації електронної я подавав електронні декларації всі. Зараз ми пояснимо, чому колишній директор приховує цей документ. Ми відшукали його майно. Це елітний район Харкова. Вулиця Горбанівська. Приватний будинок загальною площею майже 500 квадратних метрів. На території – критий басейн, елітний маєток, альтанка та гараж. Щонайменше на 3 автівки. По цій же вулиці, трохи далі,
ще один родинний палац. Щоправда, записаний уже на дружину Світлану. А пані Світлана є? Нету Світлани. А хто тут проживає тоді, скажіть, будь ласка? Це тайна. Полюбляє пан Глушаков і елітні автомобілі. Відповідно до даних правоохоронних органів, у його власності 9 дороговартісних автівок. Серед них переважають марки «Мерседес», зокрема «С-класу» та «Гелендваген». Їх у пана Глушакова аж 6 – «Ауді» та 2 «Рейндж-ровери». Найдорожчий з них – $200 000. Загальна вартість автопарку становить $875 000 або ж $22 750 000. Звісно, ми поцікавилися, яким чином пан Глушаков зміг наколядувати на такі статки. Але чомусь ці прості і логічні запитання так і залишилися без відповіді. Спасибо большое, девушка. Я вам все ответил. До свидания. Заказ хороший, но неудачный. Дякую. І ще одна деталь. За час перебування на посаді директора Володимира Глушакова завод був збитковим. Ось на цих документах чітко видно, що лише за 2015 рік сума збитків сягала 121 мільйона гривень, а кредиторська заборгованість складала $17 мільйонів США. Ми надіслали запит у НАЗК з проханням роз'яснити, як Володимиру Глушакову вдалося уникнути подачі електронної декларації. Наразі відповіді очікуємо, адже дуже підозріло, що людина, яка пропрацювала на державному підприємстві 12 років, змогла законним шляхом заробити такі статки. У Дарницькому райсуді міста Києва відбулося судове засідання щодо дій голови Київського підрозділу громадської організації «Національний корпус» Сергія Філімонова. Його обвинувачують в організації масових заворушень та хуліганстві під час сутички проти забудови на Осокорках. Варто зазначити, що невдовзі тут планується зведення нового житлового масиву за допомогою залучених банком «Аркада» від інвесторів коштів. Ми прибули на судове засідання для того, щоб з'ясувати, яку міру запобіжного заходу обере суд, а також чи врахує суд стан потерпілих внаслідок даної ситуації. Нагадаємо, 16 травня активісти громадської організації «Національний корпус» та мешканці столичного мікрорайону Осокорки побили робітників та сторожів, які пильнували техніку. Слід зазначити, що нападників ніхто не провокував, і це добре видно на відео. Натомість активісти разом із бійцями Нацкорпусу потрощили все, що трапилось на їхньому шляху. Збитки суттєві. Наприклад, тільки одній буровій установці завдано шкоди у півмільйона гривень. При цьому ніхто з нападників не отримав жодних травм. А от серед працівників більш ніж 10 постраждалих, яких після бійки забрали швидкі, 3 у важкому стані. Та коли на місці подій почала розбиратися поліція, активістів уже не було. В одного з постраждалих стрес мозку і травми хребта, які призвели до порушення внутрішніх органів. Його лікували протягом 2 тижнів. Наразі чоловік виписався, але й досі почувається зле. Тому поки не може давати інтерв'ю. На днях правоохоронці вручили підозру Сергію Філімонову та детально допитали про події на Осокорках. Після цього у Дарницькому районному суді міста Києва відбулося судове засідання. Обирали міру запобіжного заходу. На підтримку Сергія до зали суду прийшло близько 200 активістів руху «Правий сектор», громадських організацій «Національні дружини» та «Сі-14», а також мешканці Осокорків, які виступають проти будівництва. Активісти заполонили все приміщення суду, а нашій знімальній групі навіть не вдалося потрапити на судове засідання. Додамо, що прокуратура вимагала мірою запобіжного заходу для Сергія обрати тримання під вартою без можливості внесення застави. А народні депутати Андрій Білецький та Олег Петренко, які прийшли підтримати активіста, намагалися взяти його на поруки. Та зрештою обвинуваченому суд призначив нічний домашній арешт з 22 вечора до 7 ранку. А СтопКор буде продовжувати стежити за даною ситуацією. Зібрались, аби подякувати. У Києві мешканці житлового комплексу «Комфорттаун» запросили представників громадської організації «Стоп корупції», аби висловити вдячність за перемогу у боротьбі зі скандальним заводом «Фанплит». 3 роки ми боролись з «Фанплитом», було дуже багато проблем, ми писали в різні органи, різні інстанції, звертались до київської влади, але ніякого результату не було. Після того, як ми обратились к ребятам «Стоп корупции», после этого получились значительные шаги в улучшении. И буквально недавно, на прошлой неделе, был суд,
И, насколько я знаю, деятельность Фанплита на текущий момент прекращена. На самом деле это было очень важное решение, чтобы закрыть предприятие, которое каждый день монотонно травило вот людей, которые здесь живут. Нагадаємо, дане підприємство, аби зекономити, почало опалювати один зі своїх котлів власними виробничими відходами, які зі свого боку при згоранні виділяють небезпечні для життя та здоров'я людини хімічний елемент – формальдегід. Естественно, страдают и взрослые, и дети, потому что это заболевание бронхолегочного характера, астматические заболевания. И завод действительно превышает нормативы по выбросам формальдегида более чем в 3 раза. Після звернення місцевих активістів до СтопКору екологічна війна за право дихати чистим повітрям затягнулась майже на півроку. За цей час завдяки команді СтопКору створили кілька міжвідомчих робочих груп і провели чимало протестів біля скандального підприємства і держустанов. Ради, що все ж таки нам вдалося довести, що люди мають право дихати свіжим чистим повітрям. І ми разом з мешканцями, разом з активістами, правозахисниками, журналістами, юристами громадської організації «Стоп корупції» довели, що все ж таки можна відстоювати свої права. Надіємося, що восторжествує правда і наші діти зможуть дихати свіжим повітрям. Але це ще не всі подробиці. Повну версію резонансного розслідування про скандальний завод «Фанплит» дивіться у наступному випуску. Ніс-ніс! Вправи на влучність. Стрільба на швидкість. Відпрацювання командної роботи. Ліва робота! Рома! Є, Світлана! Є! Якщо закінчили, предохраніть. І все це під куполом. Спецпідрозділи ледь не всіх силових відомств України пройшли виснажливі дводенні змагання. Тут ми можемо відпрацювати деякі елементи вогневої підготовки, медичної підготовки, підготовки по охороні фізичних осіб. Цей досвід в майбутньому він для нас знадобиться. Організатори імітували умови для різних бойових завдань – від захисту VIP-персони до знешкодження ворога у повній амуніції. Такі змагання допомагають покращити координацію між підрозділами різних відомств. І це обов'язково допоможе їм у практиці. Право є! Це щорічні змагання, вони створені для того, щоб групи чи команди, які приймають участь, могли обмінятися своїми професійними якостями, ну і досягти, хто з них кращий. І це обов'язково допоможе їм у практиці. У стрілецькому комплексі змагання проходять вдруге. В майбутньому організатори планують долучити до них і підрозділи з інших країн.